Очищення пам'ятника Михайла Воронцова розпочали з чистки швів плитки. Андрій Семерик, один з реставрувальників, сьогодні працює з 9 години ранку. Сьогодні будемо знизу от плитку зачищати, потім заділювати ці всі шви. Да, розшиваємо шви для того, щоб не попадала влага. І потім будемо замазувати їх клеєм. Керує процесом Денис Куличов. Він займається реставрацією з 2008 року. Розповідає, що саме робитиме його команда. На даному пам'ятнику буде відбуватися очистка металу, очистка граніту, розчистка швов, удаление окислов, удаление прочих загрязнений, механічних і естественних. Применяется специализированная химия, дабы не повредить металлу и граниту. И после этого будет происходить защита химии, металла и натурального камня. Много работы здесь нужно сделать, предстоит много работы и довольно-таки кропотливые, скрупульозные и требующие определенных навыков. За словами Павла Остапенка, начальника управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради, востаннє пам'ятник приводили до ладу 3 роки тому. Це роботи, які потрібно виконувати кожного року, навіть декілька разів на рік, як обслуговування поточної пам'ятки. На жаль, ми робимо не так частіше це, тому вирішили цього року все ж таки розпочати таку роботу саме з цієї пам'ятки. Реставраційні роботи по пам'ятці проводились 3 роки тому, і вони носили такий достатньо радикальний характер, тобто проводилися реставрації самої пам'ятки і постаменту. А цього року це тільки обслуговуючі роботи, тобто реставрації ми не проводимо. Ми спитали одеситів, що вони знають про цей пам'ятник. Та ж градоначальник Одеси, не було б одного із них, там не було б міста. Любой памятник, любое здание архитектуры периодически нужно там ремонтировать, восстанавливать. Вот здесь у него был штаб, у него был офис в Пассаже, поэтому он и стоит и смотрит на свой офис, это было в Пассаже. Так что вообще город у нас очень красивый. Так что я очень рада, что у нас и памятники чистятся, и асфальтируются, и плитка. То есть наш город должен цвести. Роботи планують завершити протягом 4 днів. Лейла Церковнюк, Олексій Росомахін, ЮА Одеса.